Машинка приїхала у нас на демонтаж стелі. Буде перетяжечка. Бачимо, вона повністю нависла над водієм. І тут машинка приїхала в ремонт-школу. Так, і машинка приїхала ще одна на шліфовку, поліровку фар. Зараз прямо на вулиці будемо обклеювати. Будь ласка, кому потрібні такі якісні послуги. Фари закінчили. Бачимо результат. Фара ідеальна. Отак набагато приємніше їздити і візуально дуже красиво. Будь ласка, кому потрібна шліфовка, поліровка плівки.